взрослые на свете, ищут их и взрослые, и дети. Улетаем далеко от дома, городам чужим и незнакомым. Над землей, как бабочки, порхаем, и про все почти все знаем. И на день рождения для мамы пишем смс и телеграм. Біля шахти імені Ізвісті, сумки, батьківські обійми, зустрічі старих знайомих і хвилювання. На цих дітей чекає тритижневий відпочинок у розпал літа. Для них табір – це весела пригода у колі однолітків. З цим згодні і новачки, і ті, хто в Лучистий їде не вперше. Тому що цікаво, перший раз хочеться знати, що це таке. Багато конкурсів, цікавих занять. Щоб там не було скучно. Ми там грали, там грамоти получали. Дискотека там були там. День наоборот, ти говорила, був. Ну да. Ну, друзі, приїдали, общение, да. Там, с одними те же друзьями общаюсь. На дискотеки ходимо. Батьки до переліку корисних особливостей оздоровлення в заміському таборі додають свіже повітря і режим відпочинку і харчування. Хотела в лагерь, просилась. И в этом году точно так же просится, бабушка, хочу. Я там вырос в этом детском лагере, в пионерском лагере. Можно сказать, всю жизнь там провел, с первого по третий поток. Так что я прекрасно его знаю, этот лагерь, и очень хороший. Ему там здоровье вообще-то поправляют. Там очень прекрасная природа, а что ему в городе делать? Там прекрасный коллектив, так что пусть отдохнет, заодно посмотрит, как дети другие там. Зміни в обох наших таборах, як і минулого року, наповнені на 100%. Частину путівок знову сплатив міський бюджет. Для сиріт, позбавлених батьківської опіки, багатодітних родин та переможців конкурсів і олімпіад. Сьогодні починається перший поток в оздоровительному лагері «Ёлочка» шахти Меусинська. 111 дітей відправились на оздоровительну зміну. І в лагері «Лучистий» шахти «Ізвістія». Этот лагерь примет сегодня 406 человек. Из них 48 человек – это те дети, которые поехали по льготным путевкам Красновского городского совета. З двору шахти «Ізвісті» до Лучистого дітей відправили трьома автобусами. Педагогічний колектив та інший персонал чекали на них в таборі. Олександр Ковальчук, Юлія Чечуліна. Новини телеканал «Луч».